Днями у Мукачівському мікрорайоні Росвигово сади на вулиці Андрели Оросвигівського посеред ночі у пекельних муках померли кілька собак. Збіг обставин чи, може, масове отруєння? Навіщо комусь жорстоко вбивати домашніх тварин? Улюбленців, які мають господарів? Чиясь психологічно нездорова забаганка? Або ж для того, щоб гавкіт собак не заважав здійснити подальше пограбування приватних будинків? Назарій – один із жителів цієї вулиці, який вночі 20 березня втратив вірного друга. Розповідає, його собаку по кличці Торнадо, справжнього члена сім'ї, було жорстоко і цинічно вбито. Я прокинувся близько 5 рана від жалібного стону своєї собаки. Вибіг на вулицю і побачив, що вона помирає, їй дуже погано. Ми занесли її в гараж, але зрозуміли, що її вже не спасти, тому що вона починала блювати кров'ю, спіною. Потім, правда, вона один раз підвелась на ноги, і ми вже думали, що їй стало краще. Правда, вона потім каменем впала на землю і почала битись в деяких конвульсіях. Потім вона ще трохи помучилась, і я вже було зрозуміло, що вона помре. І вона померла, власне, в мене на руках. Вона була моїм найкращим другом, жила близько 10 років, і я її, власне, провів. Назарій і всі члени його сім'ї були переконані – собаку отруїли, адже тварина була дуже і здорова. Ніяких ознак поганого самопочуття напередодні в неї не спостерігали. Упитавши сусідів, чи все нормально з їхніми чотирилапами, зрозуміли, що помер іще один. Юнак підкреслює – тоді все стало на свої місця. В умисному отруєнні впевнений і Михайло, який вночі 20 березня вже вдруге втратив собаку. У нас вже 4 роки назад померла перша собака. І ми визивали ветеринара, і, скоріш за все, він казав, що це отруєння, бо інших признаків не було. По-друге, це просто як собака померла. Ніхто навіть не знав, і багато було у неї слюни на той час, коли вона лежала. Вранці мама пішла годувати собаку, як звичайно, побачив, що вона лежить померша. Це вже було для нас шоком, тому що не перший раз у нас собака помирає. От таким чином. Вона десь з нами прожила 4 роки. Собака дуже була надійна, гавкала постійно. Хто би не приходив на вулицю, вона гавкала. Скоріше за все, із-за цього і померла вона. Попередньо поспілкувавшись із спеціалістами, батьки хлопців на місце події викликали правоохоронців і висловили свої побоювання щодо отруєння домашніх чотирилапих у сусідських будинках з метою подальшого пограбування. Адже тепер на вулиці Андрея Оросвигівського панує суцільна тиша, і гавкіт собак не зможе завадити злочинцям. До того ж, крадіжки на цій вулиці траплялись неодноразово. Щодо сусідів може бути, але до нас нікого не лізне. Може, із-за того, що і собака велика була. Так, як ми знаємо, в моїй практиці, що частіше за все труять собак перед зловмисники, які планують крадіжку в цьому будинку або будинках поруч. Тобто було таке декілька років назад, що цілу вулицю, там 5 будинок було, і у всіх 5 дворах знайшли отруту. Уціліли ті собаки, які були на привізі або які не мали доступ до воріт, тому що кидають за ворота. Цікаво, що вулиця, про яку згадав пан Юрій, сусідня до тієї, на якій трапилось отруєння днями. Щодо патрульних, то вони не зайнялись посиленим патрулюванням території. І даремно. Бо вже наступної ночі, 21 березня, за словами однієї з сусідок, в їх дім намагались проникнути злочинці. Про це жінка дізналась із телефонного дзвінка охоронної служби, що обслуговує її будинок. На щастя, спрацювала сигналізація, і порушникам не вдалося проникнути далі, ніж у двір господарки. На виклик приїхала поліція, однак лиходіям вдалося утекти. Жителі вулиці розповідають, просто страшно уявити, якими б могли бути наслідки цього спланованого злочину, якби сигналізація не спрацювала. Заява ж власниками собак, яких отруїли, написана. Наразі тривають слідчі дії. Щодо випадків, до поліції Мукачева, Мукачівського районного управління поліції, цього року не надходило жодного повідомлення щодо знущання або отруєння тварин. Інцидент, який трапився 20 березня у суботу, надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що невідомий, ймовірно, отруїли собак. Дане повідомлення зареєстровано, за ним проводиться перевірка. Наразі поліцейський офіцер громади спілкується з місцевими мешканцями цього мікрорайону, вивчає відео з камер зовнішнього відеонагляду, а також збирає інформацію, яка може бути корисна для встановлення осіб, які, ймовірно, причетні до отруєння. Я вважаю, що безумовно варто звертатись, правда, це вже інша справа, чи поліція буде щось розслідувати, тому що всі знають, що в нас неправова держава, і в нас судять активістів, і взагалі беззаконня. Поліція повинна зробити все можливе. Якщо вона цього не зробить, то, думаю, небайдужа громадськість сама
вона покарає. Так, звісно, це ненормально, коли до твого дому приїжджають і вбивають твою собаку. Однозначно звертатися до правоохоронних органів на лінію 102, викликати поліцію. Якщо є припущення, що собаку отруїли, поліцейський порадить, як діяти в даному випадку, але обов'язково потрібно звернутися і до ветеринара за заключенням, який дасть висновок щодо смерті чи загибелі тварини. За словами Юрія Костя, смертельною отрутою для собак виступають звичайнісінькі ліки для людей. Найстрашнішим є те, що цей препарат є доступним. Він продається без рецепту у аптеках. Достатньо однієї таблетки, яка вражає нервову систему і головний мозок тварини, і призводить до загибелі. Чотирилапі помирають у пекельних муках. Ліки, якими труїть собаку, вони починають діяти вже через півгодини. А якщо побачити, що собака починає рухатися якось незрозуміло, тобто тіряє орієнтацію, піна виділяється там з рота або ще щось, це може бути ознаками отруєння. Ну, в таких випадках треба діяти негайно, тому що від першого симптому до смерті собаки залишається зовсім мало часу, приблизно ще 2 години. Це коли максимально ця отрута, максимальна концентрація в крові. Собака впадає в кому, далі йде припинення дихання і смерть. За словами місцевого ветеринара і пана Юрія, виявити цю речовину у організмі тварини після смерті практично неможливо, що є великим мінусом для слідства. Але головне, що навіть коли собака вже проковтнула речовину, її ще можна врятувати від страшної загибелі. У першу чергу визивати ветеринарного лікаря, тому що часу мало, бажано того, який має автомобіль, що може доїхати. І відразу колоти собаці вітамін В6, піридоксин. Тобто з розрахунку 0,5 мл на кілограм ваги. Но не треба боятися передозування, тому що ними фактично цим вітаміном передозувати не можна. Навіть якщо то інша отрута, воно шкоди не принесе. Тож спеціалісти наполегливо рекомендують власникам тварин мати у аптечці вітамін В6, аби надати чотирилапим своєчасну допомогу. Радять викликати воду. Це можна перекись водню, 100 мл водню на 100 мл води, залити в пасть. Ну, ви маєте розуміти, що ліки вже попали в кишечник і вони вже якась частина попала в кров. Ну, і для того в аптеці необхідно мати хоча б 2 упаковки вітаміна В6 піридоксину. І в таких випадках спробувати визвати рвоту, воно не помішає. Ну, перше, що треба робити, це колоти цей вітамін. Частину в одну лапу задню, в мишцю, і частину в іншу лапу. Ну, так як він є антидотом, є великі шанси, що якщо то було замічено швидко, тобто не весь препарат в крові, то є шанси великі спасти тварину. Насправді собак отруюють часто, зазначають спеціалісти, і з різних причин. Однак далеко не всі господарі про це повідомляють відповідні інстанції. Законом України чотирилапі захищені. За жорстоке поводження з тваринами передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Це стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення та стаття 299 Кримінального кодексу України. За такі правопорушення передбачена відповідальність у вигляді штрафу, адміністративного арешту до 6 місяців або обмеження волі строком до 2 років. Чи будете заводити в подальшому ще одну собачку, чи переживаєте, що все ж таки все знову може повернутися таким чином? Скоріше за все так, але будемо вже більше її тренувати, щоб вона не кидалася на чужі речі, щоб вона не їла отруту. Тож, якщо ви стали свідком жорстокого поводження з тваринами або вашого домашнього улюбленця намагались отруїти, обов'язково звертайтеся на лінію 102 і пишіть заяву у поліцію. Адже запам'ятайте, непідозрюваний – не злочинець.